Пиріжки з картоплею, капустою, солодка випічка з черешною та вишнею – все це готують у Дніпрі жителі міського соціального гуртожитку. Діти-сироти та дніпровські гості старанно ліплять та смажать пиріжечки, а потім передають їх військовим. Як готують смаколики – для ЗСУ дивіться далі. Ось така дружня компанія два рази на тиждень збирається в міському соціальному гуртожитку Дніпра. Тут готують смаколики військовим. І давні мешканці, восьмеро юнаків та дівчат, і нові – переселенці. Пані Олександра приїхала до нас зі Слов'янська і радо долучається до приготування, щоб потішити захисників смачненьким. Вони заказують, нам сьогодні сладенького хочеться, от, будь ласка, сладкі пироги. Нам сьогодні пирога хочеться там з капустою, з картошкою. Все это у нас, как говорится. Мы рады, когда рады наші бойці. Долучається до доброї справи й постійна мешканка соціального гуртожитку Ліза Білоусова. Найбільше їй подобається смажити пиріжечки. Раді, що захисники будуть ситими. Вони довольні нашими випічками, просять, звісно, ще, щоб ми приготували. Звісно, нас це радує, як-то надихає, як то кажуть. І ми робимо ще, творимо чудеса. Ми допомагаємо начинку робити, ми заготовляємо, чистимо картошку, капусту режемо, шаткуємо, чистимо цибулю. Готують смаколики і соціальні педагоги. Сьогодні головна на кухні, бо відповідає за тісто, пані Ольга. Жінка ділиться, те, що поряд багато господинь, нікого не пантеличить, адже все роблять гуртом. Робимо це все совместно. Вот кто-то делает с вечера, больше отвечает за там утреннюю организацию. А вот все приходим, так творчески подходим, решаем до этого, что мы будем делать или что мы не будем делать. Ну, как правило, заказы у нас и нравятся и пирожки, и что-то сладкое. Зараз виходить десь сотня пиріжечків. І скоро, кажуть жартома, пектимуть і на продаж. Однак традицію тішити воїнів смачною домашньою випічкою обов'язково продовжуватимуть. Лада Донець, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».